Самолеты, космодромы и спутники. Украина предлагает Канаде строить все это вместе. Предложение озвучил премьер Владимир Гройсман во время визита в Монреаль. Там он принял участие в круглом столе по вопросам аэрокосмического сотрудничества и напомнил, что первая канадская женщина-астронавт Роберта Бондар – украинка по происхождению. Украина є космічною державою. Ми маємо прекрасний досвід, інтелект, науку, яка може бути дуже корисною на даному етапі поєднання нашої співпраці. Думаю, що наші компетенції і наш досвід в поєднанні з можливостями наших канадських партнерів може дати дуже гарний результат.